За даними моніторингу інфекційної захворюваності, проведеного фахівцями обласного лабораторного центру, за минулу добу на Тернопільщині зафіксовано 23 випадки інфекційних захворювань. В тому числі 11 осіб захворіли вітряною віспою. Вітряна віспа – це таке інфекційне захворювання, яке в нас, звичайно, реєструється, от, зокрема, в такий період часу найчастіше реєструється. Пов'язане воно з тим, що на сьогоднішній день є сформовані колективи, діти пішли в школу, відповідно, вітрянка є має повітряно-краплинний механізм передачі, тобто передається при спілкуванні між людьми. Найчастіше на вітряну віспу хворіють діти дошкільного віку і молодші школярі. Дорослі ж переносять хворобу важче. Аби убезпечити себе від захворювання, фахівці рекомендують робити щеплення.